Венеція, село Близнюки, що на Харківщині, та зрештою Київ. У столиці пройшов допрем'єрний показ комедії з елементами трагізму реальності «Люксембург, Люксембург». Друга повнометражна режисерська робота Антоніо Лукіча окреслює стосунки в сім'ї, однак цього разу сюжет стрічки розгортається не лише в Україні. В епіцентрі історії – батько та сини. На допрем'єрному показі побувала й наша Ірина Прокопишин. Настав час столиці. Другий повнометражний фільм українського режисера Антоніо Лукіча «Люксембург, Люксембург» зібрав на допрем'єрному показі музикантів, журналістів, акторів, десятки глядачів в очікуванні кінопоказу. Аміл та Раміл Насірови не вважають себе акторами. Кажуть, у фільмі не намагались щось вдавати. Були собою, просто в інших життєвих обставинах. Показом фільму у Венеції музиканти пишаються. Однак незабутнім став саме кінопоказ у рідному селищі Близнюки. Це ж момент, коли там сидять італійці, які трішки далекі від всього цього. Від цієї реальності, яку показує Антоніо в фільмі, то це таке воно близьке українцям. Тож там життя звичайних українців показується. Італійці його дивляться, ну як комедія там, а українці його дивляться, о, так це ж як про нас, як будто зняли. Тому в Близнюках було так дивитись, тому що більша відповідальність. Антоніо Лукіч каже, головних героїв для фільму обрав швидко, адже за музичною творчістю хлопців слідкував давно. Однак на відповідь довелось чекати декілька тижнів. Я як відданий фанат писав їм в месенджер: хлопці, може ви відповісте мені на такий запит знятися в фільмі? І вони десь 3 тижні нічого не відповідали. Ось, а потім якось ми зустрілися в Харкові і вирішили, що зробимо цей фільм. Роботу над стрічкою розпочали ще у 2021 році. Зйомки відбувалися у Лубнах, на Полтавщині, у Києві, на поліцейському полігоні та, звісно ж, у Люксембурзі. Через повномасштабне вторгнення рашистів постпродакшн фільму ускладнювала війна. Я розумію, типу, масштаб для нас цієї події, що у нас прем'єра фільму, але на тлі всього цього, цих жахів, які ми бачимо, то це, да, на жаль, у нас такі дебільні сусіди. Ну, всі ми вже знаємо, що Росія – це країна гній, країна терорист. І єдине, що ми можемо, це допомагати і підтримувати наші Збройні Сили України. Вони все, що в нас є. Команда фільму вже розпочала це робити. Зокрема, кошти від продажу квитків у селі Близнюки вже передали на потреби українського війська. Збір продовжуватимуть і під час всеукраїнського прем'єрного туру. Творці фільму завітають до Чернівців, Харкова, Полтави, Одеси, Львова, Кам'янця-Подільського. Я не впевнений, що це буде стосуватися саме квитків, але це буде і футболки, мерч якийсь, і також буде велика благодійна подія. Є десь за 2 тижні, яку ми ще поки не анонсуємо. Думки глядачів після перегляду були зовсім не тихими. Секунда після смаку від побаченого і гучні оплески. А згодом численні запитання та слова вдячності знімальній команді. Все, що ми робимо, і ми хочемо максимум вижити з цього, щоб допомогти нашим військовим. Люксембург, услиш це. Ірина Прокопишин, Артур Захарченко. Новини. Правда тут.